Скажи, пам'ятаю, що... бігав по Києву, такі маленькі мускали, знаєш, розказує веселий. Херсон – це Україна, Херсон – це Україна. Так, так є. А ти коли перейшов на українську мову? 24 лютого, 8 ранку. Коли, знаєш, перепливав на лодці. До того у тебе не було жодної спроби в стендапі української? Жодної спроби. У мене було таке, типу, ліниве бажання навчитися цьому навику. Типа, щоб я такий можу і так виступати. Мені сподобався досвід Антона Тимошенка, який зняв концерт двома мовами. Ну, зараз вже інше відчуття. Але на той час... Вчора теж один сидів такий, такий саме говорив. Шарік Зрадь, каже, дуже гарно Антон Тимошенко двома мовами. На той час я повністю погоджувався з цим, тому що я був представником російськомовного населення, і в мене все моє оточення російськомовне, і ми, звичайно, що, ну, предпочитаємо. А, віддаємо перевагу. Віддаємо перевагу російськомовному контенту. Я вас навіть не хочу відповідати на російську мову. Так, віддаємо перевагу. І я... Ну, а звичайно, що з'являлося більше людей, у яких є запит якраз на україномовний стендап. І тут Антон випускає концерт однаковий за матеріалом, однаковий за часом, однаковий за якістю продукту, тому що від мови це не залежало. І все, я подивився україномовний якраз. Я такий, бля, класно, чувак, може і так. Зараз же, звичайно, неактуальний російськомовний контент, російськомовний концерт і другий. Хіба що його в Росії, якщо дивляться його аудиторію. І приємно було бачити, що саме його концерт Антона Тимошенка українською перебив був по переглядах концерт російською. Це було дуже круто. Ну, бачу, ще українською перебив російською. Українською більше переглядів. Так, бо ще, ну, типу, це ще було там давніше, там, може, півроку тому це вийшло. Але це було... Ну от, я просто бачу, ну, типу, думаю, круто, ну, я українську мову знаю, да, я нею не спілкуюся, але її знаю, звичайно. Я вчився україномовній школі, у мене здавав ЗНО, у мене щось 190 балів української мови було. Типу, я все окей. Це твоє чи, про яке ти розказуєш? Да, звичайно. Сука. Навіщо? Мене щось зазуділо. Ні, ти знаєш ту штуку, що є певні приголосні, які настільки подразнюють слухову, що йде збудження в жінок. То чи, і ще щось якесь. Типа, що слово, що ти таке говориш? Тобто, якщо ти, наприклад, скажеш на вушко, пощебечу тобі, воно має бути дуже правильне, оце чи, як в нього. Бач, він сказав, чи мене пристав. Дуже правильно треба, що чи гарно сказати, так от, щебетав тобі щербан. І все.